А чи знали ви, що саме 24 січня, далекого 1848-го, в північній Каліфорнії Джеймс Маршалл виявив золотий самородок? Це відкриття привело до того, що вся Америка була охоплена так званою «золотою лихоманкою». 1895-го встановлено неофіційний рекорд швидкості на мотоциклі. Глен Кертіс на власноруч сконструйованому мотоциклі розвинув швидкість близько 220 км за годину. 1923-го у Харкові створено літературну спілку «ГАРТ». Ідеолог спілки Василь Елан Блакитний. Ключова статутна вимога – творчість українською мовою. 1961-го народився Олександр Ірванець, український письменник, перекладач. 1922-го учитель Крістіан Нельсон із містечка Онава, штат Айова, отримав патент на ескімо. 1935-го в американському місті Річмонд надійшла в продаж перша партія банночного пива під назвою «Вершковий Ель Крюгера». 1986-го американський корабель «Вояжер-2» став першим штучним об'єктом, який досягнув Урана, пройшовши від нього на відстані близько 100 тисяч кілометрів. 1984-го випущено перший персональний комп'ютер Apple Macintosh, який використовував графічний інтерфейс користувача та мишу замість стандартного на той час інтерфейсу командного рядка. Творцями революційного комп'ютера були американці Стів Джобс та його партнер по бізнесу інженер Стів Возняк. 1993-го в Україні зареєстрований Конгрес українських націоналістів. 24 січня 2010-го фантастичний бойовик «Аватар», знятий у форматі 3D, став найкасовішим фільмом в історії. Саме 24 січня «Аватар» обігнав фільм «Титанік», що мав касу майже 2 мільярди доларів.